30 років від Дня революції в румунському місті Тімошара відзначили річницю повалення режиму комуністичного диктатора Ніколая Чаушеску. 16 грудня 89-го тисячі людей вийшли на протест. Очільник держави намагався придушити повстання за допомогою армії. Вуличні перестрілки тривали кілька днів. Загинуло близько тисячі мітингарів. Врешті Чаушеску та його дружину Єлену затримали і згодом стратили. Країну очолив новий уряд, так званий фронт національного порятунку.